Fangamer. Так, ми знаходимося на сервері. І це село Куртачка Полин. Так, видите, землі мої та Джимбори, тут сусіди. Так, да. Ну, видимо, що я настроїв, те, що ще строїть, те, що ще в планах. Тут буде ще городок хіба. Так. Зараз. Тому що готово та й недостроєно ще. Так. Церков. Понаружи вона готова і одну частично. А, ні, одну ще маленькою треба доробити, та й все. Так, і тут бо ще треба дати. То, що в планах. Не дали. Ну, тут будуть квартири. Там він наша строїть. Тут ще строїть. Ну і це теж. Може не дещо треба. А де ще блок? Подорожі. Це все теж. Так. Ну, квартирка ще строїть. А де, що можу повісти, а де їм на часть готова. І все. Іде на теж хіба. Часом є то що робити, так. Старався як можу. Йдемо далі. Ну, тут хіба теж буде городок. Ну, і це вже часть санаторія. Досички треба. Так, тут корпус санаторіум буде. А беседка. Озерце. Ну. Тут маяк ще кладе. Тут такий водоспадик штучний. Йдемо далі. Так, тут ратуша. У нас з двох боків є накат та кажу лише зі много. Так, як виглядить. Ну, заходимо в ній. При заході, ну, тут ще не знав, що буде. Йдемо горі. Тут теж ще нічний є. А де один зал. І все. Прапор. Ну, тут квартира буде, яка спаяна з різних цвітів. Тут дом русини, теж воно ще нічне. Ну, тут завод. Там вокзал. Заводи теж пусті. Но з цим заводом сидів 2 дні. Чуєте, як шумить. Тут закладуєте топливо, тут ресурси на переплавку. Нажимаєте кнопку і воно йде. Тут 260 шпурів, 100 з чим-то вагонеток. Ну, чекайте, як ще довчерів я не знав толку. Їх усі не пересчитати. А тут тот механізм вже спрятаний, як ото йде. І зараз вивод сюди. Вмітувачі і сюди ото йде. Всього 9 ліній. Та не дали.
альтернатив, як видите. Церкву я її строїв на стрімові. Вона ще, ну, якби, ще не готова. Так, і це школа, це установка. Шибівський квартал, тут їх дом. Так, це школа. Так, бо вже пустий. Так, тут буде пошта. Ну і це хижа порядного челядника. Так, йдемо далі. Ну, і це чимбор построїв. Хіба пекарня, це що він казав. Зараз я натягну ще. А, це боут у нас. Нет, пекарня. Коротше, щось таке. Ну, тут декотрі хижі декоровані, декотрі нет. Ну, що часу не є. Ми ще раз виставимо. Так, йдемо далі. Ну, чисто вже хожив всі виділи. То не буду їх блочу вкопувати. Так. Йдемо далі. Ну, тут хижа фермера. Типа. Так. Тут млин. Тут поля. Будуть ще теж так переробляти. А тут замок. У замок буде два входи. Один таємний. Секретний. Так, тут у нас ще ферма. Тут ферма компоста. Коротше, тут ще мийника. Тут ще поля, тут монастир. Ще, як видите, строїть тут що. Так, це пасіка. Ще закладує склом, бо бджоли не відбивали. Бо теж треба буде переплавити. Йдемо далі. Тюльпанові поля. Тут хіба буде дорога, поки на замок іти сюди. Це ж маршрут. Це ще все вирубати. Так, йдемо. Форелеве господарство. Яке ще теж строїть. Тут, як видите, вже рибки плавав. На другий. Третій. Четвертий. А тут ще все буде готувати. Тут бешетки, можеш посидіти з чимборами. Відпочити файно. Як видите. Так. Йдемо далі. Це я тут йду. Буде. Йдемо замковий. Як буде та дорога йти? Сюди. Сюди ще.
цьому все. З вами був Фангеймер. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки. До нових зустрічей. Всім пока.